Пограбували посеред білого дня. Подія сталася на Фонтанській дорозі. 35-річний зловмисник удав, що хоче щось запитати у 57-річної одеситки. Як тільки жінка відволіклась, чоловік зірвав з її шиї золотий ланцюжок та втік. Правопорушника затримали по гарячих слідах неподалік від місця події. Чуже майно вартістю 4 тисячі гривень в нього вилучили. Я йшла з роботи і на углу 47-го номера, до встречі мені йшов парень, і так от мене потрогав. Я думала, він щось хоче спросити, а він схватив мене так за плаття, за руку і почав рвати. У мене рука вторая була з сумкою, рвати цепочку. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За грабіж, скоєний в умовах воєнного стану, йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.